Одорений в учебі і творчості, енергічний, артистичний і кемлівий. Менавіта таких претендентів об'єднала споборництво за гонорове звання «Студент года 2016». У діло конкурсі прийняли представники усіх вищих навчальних установ Гомельщини. Це без перебільшення ліпші з ліпших студенти нашого регіону. Стипендіати престижних державних премій, удільники міжнародних конкурсів і наукових конференцій, активісти студентського самокерування і Білоруського республіканського союзу молоді. На сцені їм треба було переодолити кілька непростих творчих випробуванняв. Наприклад, оригинально представить себе и свою ВНУ. Мечтаю защищать людей, хочу иметь семью, детей. Чтоб все в реальность воплотить, решил в МИЦО я поступить. Меня прельщает знание свет, я этим горд, ведь я студент. Свої здольності і ерудицію молоді люди проявляли у шерегу інших інтелектуальних і творчих конкурсів. Їхні ординарні авторські номери супроводжалися філософськими розважаннями. Усі конкурсанти прийшли на конкурс подихтованими, з великим жаданням годно представити свою ВНУ. Чому захотіла поучаствувати? Ну, зробити свою життя разнообразней. І я сподіваюся, що наш університет стане более знаменитым в нашей Беларуси. Это конкурс для меня великая махчимость показать свой университет у добрым свете, потому что я лечу, что мой университет самый лепший. Я уже давно хотел поучаствовать в этом конкурсе, но так таковая подготовка у меня началась буквально вот неделю назад. И я, короче, возлагал очень огромные надежды на этот конкурс и хочу, можно сказать, даже так победить. Не менша адказність під час конкурсу і у журі з сім'ї талановитих представників студентської молоді Гомельщини їм треба було вибрати тільки одного найліпшого. Тому вони ще загодя визначилися з тим, якими якостями повинен володати справжній студент года. Настоящий студент года, він должен, мабуть, определяти, в першу чергу, лідерськими качествами. Це той молодий чоловік, який може за собою повести актив університету, той молодий чоловік, який активний, приймає активне участь в общественной жизни университета и тем самым, наверное, выделяется на общем фоне студентов. По виниках усіх конкурсних випробувань у гонорове звання «Студент года» завоювала студентка лечебного факультета Гомельського державного медицинского університету Аліна Данильченко. Данильченко Аліна! Государственный медицинский университет, 6-й курс, лечебный факультет, курс анестезиологии и реаниматологии. Усі удільники конкурсу узнагороджені приємними призами. Переможця отримала путевку на горнолижний курорт. До того ж, у хуткім часі гэтая пригожая таленавіта дзяўчына відправиться у Мінск, каб представить Гомельщину у республіканському фіналі конкурсу «Студент года 2016». Пожадаем Аліні Данильченко творчих поспіхов і бездокорного виступлення на столичній сцені. Вероніка Ворошилина, Валерий Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».